В здоровому тілі здоровий дух. Це добре знають ось ці юнаки. Приїхали з усієї області до Ужгорода, аби пограти у футбол. Спорт – це здоров'я, спорт – це життя. Там, де потрібно грати у команді. А таких злагоджених команд на полі 14. Приїхали в Ужгород, аби поборотися за першість у турнірі з футболу серед обласних дитячих команд. Організували турнір для юнаків краю правоохоронці. Кажуть, ідея турніру з'явилася після проведення футбольного поєдинку між дітьми поліцейських та учнів Перечинського будинку-інтернат. Згодом вирішили провести футбольний поєдинок і серед дітей з проблемних сімей. Всі діти – мешканці Закарпатської області, які люблять спорт, і ми в зв'язку з тим, що підтримуємо також спорт, намагаємося всіляко їх підтримати і допомогти, адже спорт дає у майбутньому дуже багато позитивних емоцій. Тренери команд радо теж вітають ідею турніру. Сподіваються, що такі матчі будуть проводити частіше, адже діти обожнюють футбол. То я думаю, що це позитивно впливає як на дітей, так і на вчителів, які з ними приїхали. Першими у поєдинку зустрілися команди із Великого Березного, Перечина. Згодом свої вміння продемонстрували футболісти з Тячева, Міжгір'я та інші. Ті, хто вже зіграли, відправлялися у наметове містечко на території. Там поліцейські розповідали дітям про їх права та обов'язки. Рятувальники годували смачним обідом, дозволяли себе відчути в ролі копа, поліцейські охорони. Андрій, дивись, це бронежилет. Його одягають, коли проводяться певні дії, тобто в поліції багато різних цих. Наприклад, касація в нас, поліції охорони в нас одягають. Поліцейські одягають такий бронежилет. Шолом. Знаєш, за чим шолом одягають? Так. За чим? Бо в голову ніяка пуля не попала. Вони досить важкі. Але якщо ти поліцейський, тобі може бути легко. Я завжди хотів бути поліцейським. Я завжди хотів трошки відчути, як воно. Відбірні ігри до фіналу тривали понад 4 години. За перші 3 місця боролися футболісти з Тячева, Перечина та Мукачева. А тим часом ті, хто не пройшли у фінал, ділилися емоціями від гри. В школі, звісно, такого немає, а тут так прикольно і побігали, і все. Все класно. А можна сказати так, задоволені. Футбол, смотри, кому як. У когось то життя, в когось то гра. А в тебе? Ну, в мене то і то. Для задоволення. Так, да, задоволення. 11 гравців. Воротар дуже гарно грає, і всі остальні теж. Смоляво вперед! І хоч найголовніше в грі – це участь, без церемонії нагородження не обійшлось. Команди в зборі, і тут переможна мить. Перемогли футболісти з Мукачева. Хлопці радіють та зізнаються, суперники були ще ті. В фіналі, а у групі ми прийшли легкою, а у фіналі, полфіналі було тяжко. Качемо, ми лісує!